Привіт всім! Вітаю вас на 5-й лекції Intro to Vue, і сьогодні поговоримо з вами про основи даного фреймворку, його концепції та основні речі, з якими ви будете стикатись при розробці будь-якого проекту. Одразу перейдемо в нашу апку. Бачимо тут три карточки, з якими ви вже стикались на попередньому уроці. Наразі вони статичні та просто відображають якісь дані. Спробуємо зробити їх трішки більш динамічними, додамо зміну ім'я та опису контакту, а також його видалення зі списку. Тож перейдемо в VS Code. В HTML-частині бачимо досить велику кількість коду, який повторюється. Кожна карточка контакту має ім'я, опис, кнопки Edit та Delete, а також футер з іконками. Ми бачимо, що навіть маючи лише три контакти, наш код є досить громістким. Уявіть собі, скільки коду буде, якщо ми матимемо 10 чи 20 таких карточок. Зручніше було винести частину нашого коду в якусь окрему компоненту, яка б приймала дані та відображала їх. І це є основною ідеєю, в принципі, будь-якого фреймворку, не лише Vue, а саме розбивання нашого коду на окремі незалежні компоненти, які можна використовувати в різних частинах нашої програми. Тому давайте зробимо з наших контактів окрему компоненту. Створимо собі папку Components. В папці Components створимо собі файл ContactItem з розширенням View. Тепер візьмемо частину нашого коду, а саме код якоїсь одної карточки, та вставимо її в наш ContactItem. Створюємо Template і вставляємо наш ContactItem. Ми також знаємо, що в нас тут є іконки. Іконка Envelope і іконка Phone. Тому давайте також їх винесемо в окремі компоненти, щоб їхній SVG-код не займав багато місця. Давайте також створимо в папці Components папку Icons. В папці Icons створимо дві компоненти Icon Envelope. І також Icon Phone. Тепер перенесемо наш SVG-код іконки для Envelope в Icon Envelope. І так само зробимо для іконки Phone. Чудово. Давайте тепер імпортнемо цих дві іконки Icon Envelope і Icon Phone в наш Contact Item. Створюємо секцію Script, lang.ts і додаємо атрибут Setup. Коротенький офтоп. У Vue є кілька варіантів для створення вашої логіки, а саме Options API, Composition API та Composition API з атрибутом Setup на рівні Script. Детальнішу інформацію ви можете прочитати на документації Vue. Ми ж з вами будемо використовувати останній варіант, бо він є найбільш зручнішим при розробці проєктів. Тому давайте зробимо імпорт наших іконок. Робимо імпорт icon envelope з components icons icon envelope. Те саме робимо з icon phone. Імпортуємо її з icon phone. Що означає ось цей синтаксис з равликом в даному випадку? Це означає, що ми посилаємося на папку src. Тобто в даному випадку ми маємо src, components, icon, icon envelope. Те ж саме в нас є з icon phone. Давайте тепер використаємо наші компоненти. І, до речі, коли ви створюєте компоненти, та коли ви їх імпортуєте, ви даєте їм якусь назву. В переважній більшості назва вашого імпорту має відповідати назві вашого файлу для зручного пошуку, а також це є, в принципі, конвеншеном будь-якого фреймворку. Тому давайте зробимо ось так. Закинемо наш icon envelope замість SVG і також закинемо наш icon phone замість SVG нашого phone. Чудово. Суть script setup в тому, що ми можемо використовувати наші компоненти одразу в нашому template. Це ж саме відбувається і з будь-якими змінними, які ми створюємо в script setup. Тобто Vue одразу їх експозить в темплейт. Нам не потрібно нічого ретурнити, нічого експортити і тому подібне. Що є, в принципі, дуже зручним. Давайте зробимо те ж саме з нашою компонентою ContactItem. Переходимо в AppView, створюємо секцію Script, даємо їй Language TypeScript
і атрибут setup. І так само робимо імпорт нашого контакт айтему. Імпорт контакт item from src components контакт item view. І одразу можемо його використати. Давайте його використаємо тут. І перевіримо, чи він у нас відрендерився. Як бачимо, в нас є тепер 4 контакти, що говорить нам про те, що наша компонента працює правильно. Давайте декілька разів повторимо наш контакт item, щоб ще раз перевірити. Як бачимо, тепер у нас їх є 6. Але тут ми стикаємося з одною проблемою. Так, ми винесли наш контакт в окремий компонент, але проблема в тому, що він має завжди одинакову інформацію. Як бачимо, тут name, тут name і тут name є одинакові. Чому так? Тому що ми просто перенесли частину нашого контакту в компоненту. Ми не приймаємо ніяких динамічних даних, ми нічого в неї не передаємо в цю компоненту, ми просто рендеримо якийсь HTML. І, відповідно, перевикористання такої компоненти є досить обмеженим. Щоб змінити це, давайте передамо в неї якісь дані всередину. Вертаємося назад в нашу компоненту ContactItem. І для того, щоб передати в нашу компоненту якісь дані, нам потрібно задефайнити props. Що таке props? Props – це є дані, які передаються з parent компоненти та ззовні в середину нашої компоненти. Для того, щоб створити props в view з script setup, є такий метод, який називається defineProps. Цей компайлер макро, тому нам не потрібно його ні звідки імпортувати. Відповідно, він є доступний глобально, а потім Vue його утилізує. Давайте створимо 3 props для нашого name, description, а також image. Отже, створюємо 3 пропси. Перший з них буде name. Він буде мати type string. І також ми вкажемо, що він є required. Так само зробимо з description. Він у нас буде також type string і required true. І так само робимо з image. Ось так. В такому варіанті створюються пропси, коли в вашому проєкті немає TypeScript. Так як в нас він є підключений, давайте спробуємо переписати наші props на TypeScript. Отже, відповідно, нам потрібно видалити оці всі об'єкти, всі ці definition-и, скопіювати цей object, і defineProps приймає generic. Тобто ми можемо описати наші пропси як звичайний інтерфейс. Відкриваємо тут об'єкт і вкажемо нашому name, description та image, що вони приймають type string. В такому записі ми даємо знати нашій програмі, що name, description та image є required, тому що тут немає ніяких знаків питання, та які би вказували на те, що наш props є optional. Давайте тепер забайндимо наші name, description та image в відповідні поля. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти name та замінити його ось тут. Для того, щоб використати наші пропси, точніше, навіть не пропси, а будь-які динамічні змінні, нам потрібно використовувати ось такий синтекс із подвійних фігурних дужок. Тепер, замість нашого name ми вставляємо name. Чому name? Тому що view одразу експозить наші пропси в темплейт. Як я і казав, setup це робить для нас. Тому переносимо description також сюди. І в src забайндимо динамічний SRC, який приходить з нашого props. Ось так. Давайте тепер перевіримо, що в нас відображається в браузері. Рефрешимо сторінку. Бачимо, що в нас відрендерилися 3 статичних карточки, які були до того, і також 3 контакти, які ми вже зробили як компоненти. Чому тут нічого не відображається? Тому що, відповідно, ми нічого і не передали в наш контакт. У нас немає ні нейму, ні description, ні лого. В view так само ми можемо створити дефолтні пропси. Це робиться за допомогою методу withDefaults.
який першим параметром приймає наші props definitions, і другим аргументом приймає вже яке саме поле ми хочемо зробити дефолтним. Давайте, до прикладу, візьмемо name. Створимо його як вектор. Перевіримо, що вийшло. Як бачимо, тепер, коли ми не передаємо props name, він автоматично стає вектор. Що є, в принципі, дуже зручним і часто використовується при розробці проєктів. Давайте приберемо, в принципі, наш дефолтний definition name. Він нам не потрібен. І тепер спробуємо передати в нашу компоненту якісь дані. Вертаємося в AppView. І як бачимо, VS Code підсвічує те, що ми не передали required параметри name, description та string. Точніше, required props. Так само, якщо ми подивимося в консоль, ми можемо бачити, що View нам підказує, що ми не передали name, description та image, хоча вони є required. Також ми бачимо тут дерево, звідки приходить наш warning. Тому нам звідси можна дуже зручно побачити, де ми не додали наші props. Давайте тепер їх спробуємо додати. Отже, в наш contact item додаємо name, description та image. Давайте тепер скопіюємо з кожного статичного контакту їхній name. Бачимо, наскільки незручно менеджити код, так, коли в нас є некомпонентний підхід. І тепер також уявіть собі, якби нам потрібно було змінити, не знаю, наприклад, font size нашого нейму. В даному підході ми би просто бігали по величезній кількості коду і змінювали це все вручну. В компонентному підході ми би просто зайшли в нашу компоненту та змінили наш font size один раз. Гаразд, передамо наші нейми в contact item. Тепер зробимо те ж саме з нашим description. Беремо ось цей та ось цей. Вставляємо в наш description. І те саме робимо з image. Беремо, копіюємо src тут, тут та тут. Ось так. Вставляємо сюди, сюди та сюди. Гаразд, ми передали name, description та image в наш contact item. Як бачимо, наш warning пропав, тому що ми передали всі required параметри. Давайте тепер переберемо статичні контакти, вони нам вже не потрібні. І тепер перевіримо, чи все працює добре. Додатково ми також перенесемо наші пропси кожен в окремий рядок для зручного читання. Ось так. Гаразд, давайте повернемося в браузер. Як бачимо, ми відрендерили три контакти з різними даними, адже ми передали різні name, description та image. Відповідно, все працює добре. Але ми все одно не уникнули тої проблеми, що дані є статичними. Тепер уявіть собі ситуацію, що дані будуть приходити з бекенду. І ми просто-напросто не знаємо, скільки тих контактів ми можемо мати. Відповідно, ми просто банально не зможемо це все відобразити. Як же ж нам з цим боротися? На щастя, View дає нам можливість рендерити списки прямо в темплейт. Для цього давайте перейдемо назад в VS Code і перепишемо ось це все, використовуючи тулзи View. Отже, давайте створимо змінну, наприклад, Contacts. Що буде масивом з трьох наразі об'єктів. Кожен з цих об'єктів буде мати name, description та image. І тепер це все копіюємо назад в наш контакт. Взяли name, тепер description. І так само image.
Також перенесемо це все в окремий рядок для зручнішого читання. Ось так. Тепер давайте використаємо наші Contacts, щоб динамічно відрендерити наші карточки. Давайте приберемо наші контакти зі статичними даними. І тепер додаємо нашу директиву V4. V4. На цьому рівні ми можемо створити змінну Contact, яка буде одним з айтемів нашого масиву Contacts. Тож створюємо наш контакт. In Contacts. При наведенні бачимо, що наш контакт отримав інтерфейс або тип, name, description та image. Також на цьому рівні ми можемо витягнути індекс кожного нашого контакту з масиву. Використаємо цей індекс для key, щоб не було view warning. Скажу одразу, використовувати індекс для key – це погана практика. Згодом розкажу чому. Наразі не будемо на цьому зупинятись і розглянемо атрибут key детальніше згодом. Тепер ми можемо динамічно забайндити наші props, використовуючи наш контакт. Для того, щоб забайндити динамічні дані в наші props, нам потрібно поставити двокрапку. Те ж саме, що ми бачимо з варіантом с key. Тепер ми можемо використати наш контакт для передачі динамічних даних. Давайте приберемо ці всі статичні стрінги і використаємо наш контакт. Отже, для name в нас буде contact name, для description в нас буде contact description і для image в нас буде contact image. Повертаємося в наш браузер і бачимо, що view відрендерив ту ж саму інформацію, що й до того, тільки тепер в незалежності від того, скільки в нас айтемів в списку, ми будемо використовувати нашу компоненту лише раз. Тепер давайте поглянемо, скільки ж коду ми з вами видалили. Тепер у нас є лише один контакт айтем, який ітерується, і в нас є список контактів, які ми створили в скрипті. В переважній більшості оці всі дані будуть приходити з бекенду, відповідно, їх також не буде в нашому скрипті. Ми можемо бачити, наскільки зручно працювати з компонентним підходом, а також рендером лістів. Тому давайте йдемо далі. Давайте додамо логіку, наприклад, видалення нашої карточки зі списку. Для цього створимо функцію deleteContact, яка буде приймати індекс, який буде в нас номером. І ми будемо робити contacts splice index і 1. Але як же нам її використати, якщо наша кнопка Delete знаходиться в компоненті? Звичайно, ми можемо створити тут якийсь props, наприклад, Delete, та передати нашу функцію DeleteContact. Відповідно, тут ми мусимо в Contact Item створити цей Delete, так, і використати її на клік по Delete. Але такий паттерн використовується рідко, зазвичай, коли ваша компонента виконує якусь досить комплексну логіку, та між нею потрібно ставити щось з батьківської компоненти. Тому ми розглянемо інший паттерн, а саме emit-івенти. Тому давайте повернемося назад в наш contact item. Давайте спочатку приберемо цей props delete. Йдемо в contact item. Тепер додаємо listener click на наш delete. Щоб створити listener, є такий шорткат з равликом, і після равлику ми вказуємо name нашого івенту. В даному випадку нам потрібен клік, і цей клік повинен щось виконувати. В нашому випадку він буде виконувати emit івенту delete. Тому давайте зробимо це. Робимо $emit. Це є спеціально зарезервована функція в view для того, щоб емітити якісь івенти. І ми будемо емітити наш delete. Перенесемо це на два рядки. Бачимо warning, що event delete був викликаний, але не задекларований в define emits. Для того, щоб це все спрацювало, нам потрібно також задекларувати наш event. Для декларації івентів в view існує такий метод, як define emits. Він приймає масив наших івентів. Вкажемо, що це delete.
ми також можемо і описувати наші івенти, так само, як ми це робимо з Define Props. Тобто в даному випадку ми можемо створити собі generic, тут вказати name нашого івенту та провалідувати його. Але це використовується рідко, тим більше, що наш delete не буде нічого передавати наверх в parent компоненту. Тепер ззовні нашої компоненти ми можемо додати listener delete. Як бачимо, він одразу у нас тут підсвічується. І ось цей delete буде виконувати нашу функцію delete contact. Delete contact приймає в нас індекс, тому ми передаємо наш індекс з нашого циклу. Давайте спробуємо тепер виконати наш delete. Клікаємо на кнопку і, як бачимо, нічого не відбувається. Давайте подивимось, чи взагалі спрацьовує наша функція, наш метод splice. Для цього зробимо console log нашого contacts. Вернемося в браузер, спробуємо видалити. І як бачимо, наші дані все ж таки сплайсяться, вони видаляються. Але чому тоді браузер не відображає зміну наших контактів? Тому що браузер банально не розуміє, що йому потрібно перемальовувати DOM-дерево. І тут ми стикаємося з проблемою реактивності даних. Vue робить багато роботи під капотом, щоб наші дані стали реактивними. А нам все, що залишається, це просто використати один з методів для створення реактивності. Візьмемо, до прикладу, метод ref. Давайте зробимо його import, import from view і імпортуємо наш ref. Vue має декілька методів для створення реактивності. Це є ref, reactive, shallowref та shallowreactive. Ми не будемо на цьому зупинятися, просто використаємо наш ref. Детальніше про різні методи для створення реактивності ви зможете прочитати на документації Vue. Отже, давайте тепер обгорнемо наш контакт в ref. Що тепер відбулося? Ref створив навколо нашої змінної контакт проксі. І відповідно, для того, щоб використати значення нашого проксі, нам потрібно взяти його value. Те ж саме ми зробимо console.log contacts value. Спробуємо тепер видалити наші карточки. І, як бачимо, все працює коректно. Тепер браузер знає, що йому потрібно апдейтити DOM, тому що ми підключили реактивність до нашого контакту. Давайте тепер спробуємо підключити логіку зміни нашого контакту. Спробуємо змінити name та description. Тут ми розглянемо two-way data binding, а також conditional rendering. Відповідно на клік нам потрібно буде показувати тут якісь два інпути, наприклад, і які будуть використовуватися для зміни нашого name та description. Отже, на клік на кнопку Edit нам потрібно показати два інпути для поля name та details. Давайте це спробуємо зробити. Переходимо в нашу компоненту, contact item, і ось тут створимо собі змінну для контролю нашого Edit mode. Вона буде називатися, наприклад, Edit mode, яка буде ref з дефолтним значенням false. Нам потрібно імпортнути наш ref з Vue. Ось так. І тепер давайте спробуємо на клік по Edit. Клік дорівнює наш Edit mode, буде ставати true. Перенесемо це вниз. Давайте тепер відобразимо інший набір кнопок, коли наш Edit mode буде true. Обгорнемо нашу кнопку Edit та Delete в спеціальний тег, який називається Template. Що це означає? Це означає, що Vue буде рендерити наш оцей span Edit та span Delete без окремої обгортки. Тобто на виході в браузері ми не будемо бачити ніякого template. Все, що в нас буде, це div, і після нього одразу буде йти span і наступний span. Давайте ми вкажемо, що цей template буде відображатися лише тоді, коли edit mode є false. Для цього ми використаємо директиву vif, яка буде дивитися, чи наш edit mode є false. Тобто ми використаємо знак оклику edit mode. Ось так. Давайте тепер спробуємо глянути, чи у нас все вийшло. Клікаємо на edit, і як бачимо, наша кнопка ось тут пропала. Те саме зробимо тут. Бачимо те ж саме.
Давайте тепер замість них створимо ще один темплейт. І тут ми можемо використати директиву VElse. Тут ми створимо також собі дві кнопки. Перша з них це буде, наприклад, Save. А інша буде Cancel. Обидві з них будуть робити наш Edit Mode як False. Давайте глянемо, чи все працює. Отже, ми клікаємо Edit. І бачимо, що тепер у нас є Cancel та Save. При кліку на Cancel ми бачимо Edit та Delete. І те ж саме робимо при кліку на Save. Давайте зробимо наш Save синім, не червоним. І давайте також поміняємо їх місцями. Тобто ці кнопки будуть відображатися, якщо в нас Edit Mode, а ці кнопки будуть відображатися в іншому випадку. Тепер коротенько поясню, що таке VIF та VElse. Отже, VIF – це є директива, яка буде видаляти наші DOM-елементи з DOM-дерева. Тобто в браузері їх не буде існувати. Давайте це перевіримо. Отже, зробимо Inspect Element. Дивимося, що в нас є кнопка Edit та Delete. Коли ми клікнемо на Edit, можемо бачити, що в нас тепер є Cancel та Save. Кнопок Edit та Delete немає. Тепер клікнемо на Save і бачимо, знову є Edit та Delete. View має також і іншу директиву, яка може тригерити візибіліті нашого з вами HTML-елементу. Це буде VShow. На жаль, VShow не можна повісити на темплейт, тому що темплейт – це якийсь неіснуючий елемент. Відповідно, для того, щоб використовувати VShow, нам потрібно обгорнути наш HTML-елемент в div. Також ми не можемо використовувати VElse в комбінації з VShow, тому що це просто банально не працює. Якщо ми хочемо використати наш VShow в іншому випадку, ми також мусимо тут створити div і також зробити VShow, якщо не Edit Mode. Бачимо, що такий запис не є дуже зручним, тому що нам потрібно, по-перше, створювати обгортки для наших кнопок, по-друге, нам потрібно два рази дублювати VShow і також логіку з Visibility. Але яка ж, в принципі, різниця між VIF та VShow? VShow просто робить Display None. І одразу бачимо проблему додаткової обгортки. Як бачите, наші стилі, які в нас є ось тут, просто не аплаються, тому що додатково в нас є тут div, який також має мати, наприклад, той самий flex і gap 2. Тепер глянемо, що відбувається з нашими кнопками. Як бачимо, в нас зрендерилися дві кнопки, точніше, чотири кнопки з двох блоків. Це Cancel та Save, Edit і Delete. Всі вони існують в нашому DOM-дереві, в незалежності від того, чи наш Edit Mode включений, чи не включений. Вони просто змінюють свій Display None. Як бачите, тут на стайлі в нас є Display None. Тепер при кліку на Cancel, Display None стає тут. Тепер питання, коли саме використовувати нам VIF, а коли використовувати VShow? VIF краще використовувати, коли зміна нашого DOM-дерева не буде частою, так? Наприклад, це може бути відкриття модалки, або ж той самий Edit Mode і тому подібне. Це дозволить нам тримати місце в браузері і оптимізовувати перформанс. Тому що для чого нам мати в DOM-дереві, наприклад, цілу компоненту для модалки, якщо ми її просто-напросто не бачимо. Але і зачасту, в принципі, VIF використовується для інших потреб. Тому давайте зробимо наш... Повернемо наш темплейт, додамо йому VIF та VElse. Бачимо знову ж таки, що запис є набагато зручніший, нам не потрібно створювати ніяких додаткових обгорток і нам не потрібно повторювати логіку з Edit Mode. Гаразд, це в нас працює. Також давайте зробимо це ж саме для наших неймів та дескрипшенів. Тобто тут ми створюємо собі темплейт. І нам потрібно зробити два інпути. Давайте зробимо input TypeText. І, наприклад, ще один інпут. І цей темплейт буде VIF, якщо Edit Mode.
Створимо додатковий темплейт, де ми передамо наші пешки. І цей темплейт буде vElse. Давайте глянемо, що в нас вийшло. Клікаємо на Edit. І бачимо, що в нас є тут два інпути. Вони без стилів. Давайте глянемо, де вони зрендерились. Раз інпут і два інпут. Так, вони стали у нас в рядок, тому що інпут є інлайновим тегом. Давайте зробимо його просто як блок. Ось так. Також тут в інпут додамо MT1. Давайте також зробимо тут font medium, щоб він був схожий на нашу пешку. Так само тут зробимо text gray і приберемо ось це. І давайте спробуємо забайндити value в наші інпути. Давайте зробимо якийсь тест. Давайте вставимо просто для початку наш name та description. Глянемо, що вийшло. Клікаємо Edit. І бачимо, що в нас тепер тут є інпут, який ми можемо змінювати. І тут також є інпут, який можемо змінювати. Давайте зробимо цей інпут на всю ширину нашого блоку. Обидва з них будуть мати від 100%. Дивимося ще раз. Так, тепер все працює добре. Тут є інпут і тут є інпут. При кліку на Cancel або Save ми повертаємося до наших пешок. Гаразд. Тепер давайте спробуємо... Тепер наш інпут повторює ті дані, які в нас прийшли з props. Тобто, якщо ми змінимо щось тут, наприклад, тест 1, зміниться також наша пешка, по-перше, так динамічно забайнилась, і при едіті в наш value попаде також в інпут. Ось так. Повертаємо наші дані, вертаємося в нашу компоненту, і давайте тепер спробуємо зробити так, щоб при зміні наших інпутів name та description також змінювалися value name та description наших props. Це називається two-way data binding. Давайте я покажу це на прикладі нашого AppView, щоб ми поки що не розглядали contact item, щоб було більш зрозуміло. Давайте зробимо тут якийсь інпут. TypeText, додамо йому клас border. Просто, щоб бачити наш інпут. Маємо тут інпут. І тепер давайте зробимо йому... І тепер давайте додамо йому динамічне значення. Отже, в нас буде тут value, яке буде рівне, наприклад, якісь змінні. Давайте створимо цю змінну. const input дорівнює ref та пустий string. Використаємо тут наш input. Зрозуміло, що value буде пустим, тому що ми створили зміну як пустий string. Але якщо ми щось змінимо тут, повернемося до нашого input і бачимо, що наш інпут отримав якісь динамічні дані. Але зараз, коли ми будемо змінювати інпут, наша змінна ніяк не зміниться. Давайте перевіримо це. Давайте також виведемо наш інпут внизу нашого тегу інпут. Як бачимо, дані з інпута, з нашої константи, що в інпуті, що в нашому темплейті, повторюється. Але при зміні нашого інпуту нічого не відбувається. Давайте це виправимо. Отже, для того, щоб наші дані стали динамічними, давайте повішаємо listener, наприклад, input. І в цьому input ми будемо змінювати нашу змінну input. Тобто, що ми робимо? Ми беремо input, дорівнює $event target value. Тут бачимо, що TypeScript свариться, що він не знає, що таке value. В type event target ми це поправимо трішки згодом. Що таке $event? $event – це є наш event інпуту. Це є спеціальний синтаксис, щоб не створювати окрему функцію, яка буде приймати наш event. Давайте подивимося, чи це поправилось. Тепер при зміні нашого інпуту ми бачимо, що також змінюється і наш template. Відповідно, якщо ми змінимо щось ось тут, напишемо тест 1,
побачимо, що тут є тест 1 і тут є тест 1. Але тепер при зміні інпуту цей тест 1 також і змінюється. Він доповнюється нашим інпутом з інпуту. Vue має спеціальну директиву, щоб кожного разу не байндити в інпут якісь значення, так, і потім вішати знову ж таки listener і змінювати нашу змінну нашим event-таргетом. Давайте спробуємо переписати це на спеціальну директиву Vue. Отже, щоб переписати це, видаляємо наш value та input і просто використовуємо директиву vmodel. Вставляємо туди наш input і бачимо, що тепер сталося. Вертаємося в браузер, а сталося абсолютно те ж саме. Тепер при зміні нашого інпуту ми бачимо, що і темплейт також змінився, що є дуже зручним. Тобто Vue робить всю роботу замість нас. Відповідно, це працює не лише з інпутами, це працює з будь-якими форм-айтемами, а також vModel можна створювати і для кастомних компонентів, що ми, в принципі, з вами і розглянемо в Contact Item. Давайте приберемо ось цей інпут і спробуємо підключити Two-Way Data Binding в наш Contact Item. Давайте тепер подумаємо, що нам потрібно зробити для того, щоб змінити наш name та description в нашому contact-item. Нам потрібно мати якийсь локальний об'єкт, який буде мати vModel нашого name та description, і при кліку на save буде емітити змінені дані наверх в компоненту. І вже в нашій верхній компоненті AppView ми будемо доступатися до нашого contacts та змінювати конкретний об'єкт нашого контакту. Тому давайте зробимо це. Повертаємося в нашу компоненту Contact Item. І давайте вкажемо, що наша компонента приймає тепер не Name, Description та Image, а буде приймати цілий контакт, який буде об'єктом, в якого буде Name як String, Description як string, а також image як string. Відповідно, тепер нам потрібно змінити також і наші пропси. Тут у нас буде name, description, image. Ось так. І це все ми використовуємо разом з contact. Contact. Ось так. Тепер давайте передамо в наш contact item наш контакт. Прибираємо звідси name, description та image і передаємо наш контакт. Ось так. Перевіримо, чи все працює. Як бачимо, нічого не змінилося, все працює добре. Давайте тепер в середині контакт айтему створимо функцію, яка буде називатися trigger edit mod, наприклад. Function trigger edit mod. Що вона буде робити? Ну, по-перше, вона буде створювати якийсь локальний об'єкт з нашого props contact. Для чого це робити? Тому що якщо ми будемо змінювати наші інпути тут, то наш props буде мутуватись. Нам цього не потрібно, тому що нам потрібно змінити наш контакт лише при кліку на кнопку Save. Для цього нам потрібно створити якісь локальні дані, які будуть змінюватись, і при кліку на Save ми будемо емітити ці дані наверх. Тож давайте це зробимо. Отже, trigger edit mod буде робити edit mod value як true. Давайте створимо тепер цю саму локальну змінну для нашого контакту. Зробимо це const local contact, яка буде рівна ref і пустий об'єкт. Ми бачимо одразу проблему. Ми часто використовуємо тут name, description та image, так? Тобто тип нашого контакт. Так само ми повторюємо ці всі поля і тут, name, description та image. Але в нас немає ніякого інтерфейсу для цього. Тобто кожного разу нам потрібно створювати name, тобто кожного разу нам потрібно описувати, з чим ми працюємо. Щоб виправити це, давайте створимо інтерфейс нашого контакт айтему. Для цього створимо папку Types в src. Всередині type створимо якийсь файл index.ts. І тут створимо собі інтерфейс нашого контакту. Тобто інтерфейс буде iContact.
який буде мати ті самі name, як string, description, string та image, як string. Зробимо також експорт цього інтерфейсу. І тепер давайте його використаємо, по-перше, в contact item. Робимо import from src types. І тут ми зможемо витягнути наш інтерфейс iContact. Тепер вкажемо, що наш контакт – це є просто iContact. Бачимо помилку, що TypeScript думає, що наш iContact буде використовуватись як value, а нам потрібно, щоб він використовувався як type. Тому давайте зробимо import, конкретно type, iContact. Ось так. Те ж саме ми використаємо і в нашому local contact. Ref також приймає generic, що дає нам можливість описати тип нашої змінної. Тепер ми бачимо, що наш ref говорить, що наш об'єкт не може бути пустим. Тому давайте створимо тут name пустий string, description пустий string і також image як пустий string. Тепер беремо цей local contact і при тригері на edit mode нам потрібно записати в нього наші props. Для того, щоб це зробити, давайте створимо змінну props, const props, яка буде дорівнювати нашим define props. Тепер ми маємо можливість використовувати наші props в скрипт. Що ми робимо? Ми беремо наш local contact і робимо і спредимо наші props. Таким чином ми створили собі локальний об'єкт, який не буде змінювати наші props при власній зміні. Що ми тепер робимо? Тепер ми зможемо додати vModel на наш local contact. Давайте спробуємо це зробити. Отже, що ми тут маємо? У нас тут є value, contact name та contact description. Замість value ми вкажемо, що це буде vModel, який рівний нашому contact. Давайте просто скопіюємо. Contact name та description. Відповідно, value ми можемо прибрати. Ось таким чином. Бачимо, що view нам підказує, що unexpected mutation of contact prop. Відповідно, ми тут маємо використовувати не contact, так, а local contact. Для того, щоб все працювало коректно. Отже, який ми можемо зробити висновок? Ми не можемо напряму мутувати наші props. Props можуть лише приймати дані та щось емітити наверх. А вже зміну наших даних ми робимо в parent-компоненті. Тому давайте просто підключимо vModel як local contact name та description. І тепер повішуємо trigger edit mode на наш клік по edit. Давайте змінимо edit mode рівний true на просто trigger edit mode. Давайте тепер перевіримо, чи все працює добре. Чи ми створили локальну зміну, і чи наші змінні, і чи наша зміна інпутів не змінює наші дані, які були передані зверху з компоненти AppView. Отже, повертаємося в наш браузер. Давайте клікаємо на Edit. Спробуємо щось тут змінювати. Тепер клікаємо на Cancel. І бачимо, що змінні, і бачимо, що дані залишилися такими, як і були до того. Тепер при кліку на Edit ми знову ж таки бачимо ті ж самі дані. Давайте тепер спробуємо все ж таки змінити наші дані при кліку на Save. Тому що зараз, коли ми просто щось натайпали, клікнули Save, наші дані знову ж таки залишилися без змін. Давайте спробуємо це змінити. Створимо функцію, яка буде називатись onSave. І наша функція onSave має емітити наші дані з local contact. Тобто нам потрібно зробити const emits, який буде рівний define emits delete, і також ми до нього додаємо save. На onSave що ми робимо? Ми беремо, робимо emit, давайте все-таки переназвемо нашу константу на emit, тут ми робимо emit, першим ділом ми вказуємо name нашого івенту,
Другим аргументом ми передаємо, що саме ми передаємо в нашому еміті. В даному випадку ми передаємо local contact value. І після цього нам потрібно зробити наш edit mod value як false. OnSave. І тепер OnSave будемо викликати на нашому save. Ось так. Тепер нам потрібно якось оцей save хендлити з верху нашої компоненти. Тобто що ми тут робимо? Ми додаємо наш listener save. І давайте тут зробимо також функцію onSave. Або onContactSave. Щоб було більш зрозуміло. Створимо функцію onContactSave. Наша функція onContactSave передає... Наша функція onContactSave буде приймати наш контакт. І він також буде нашим iContact interface. Так, давайте імпортнемо його з types, перенесемо його сюди. Давайте також використаємо наш iContact в нашому ref. Отже, що ми робимо? Ми відкриваємо generic і кажемо, що наш контакт – це iContact array. Ось так. Тепер, коли ми будемо видаляти, наприклад, image звідси, TypeScript буде сваритись, тому що він каже, що наш об'єкт контакту не має image. Давайте повернемо його сюди, щоб все працювало добре. Давайте тепер зробимо console.log нашого контакту, щоб побачити, що саме приходить з нашого еміту. console.log.contact. Повертаємося в браузер, клікаємо Edit і клікаємо, давайте змінимо щось тут, і клікаємо Save. Як бачимо, в нас прийшов якийсь об'єкт, в якого є name, який ми написали. Бачимо, тут змінений name і так само змінений description. Тобто все працює правильно. Все, що нам залишається, це замінити наш контакт цим об'єктом, який прийшов з еміту. Повертаємося в VS Code. І давайте подумаємо, що нам потрібно зробити. Нам потрібно знати, який саме це є контакт. Тому давайте другим параметром будемо приймати індекс нашого контакту, який буде number-ом. Якщо ми використовуємо лише один аргумент в нашій функції, наприклад, в даному випадку, як бачимо, ми в нашому сейф не передаємо ніяких аргументів. Хоча тут ми це вказуємо, і контакт нас приходить. View робить це за нас. Відповідно, якщо ми не передаємо ніяких аргументів, то ми передаємо значення з нашого еміту. В іншому випадку, якщо ми зробимо виклик функції без аргументів, по-перше, в нас буде error, тому що ми очікуємо аргумент contact, так? Тому ми можемо використати тут якраз ось цей $event, що в даному випадку буде означати ось цим local контактом. Тобто $event – це є те, що передає наш еміт з низу нашої компоненти, тобто зсередини її. Але для того, щоб код був чистіший, ми просто банально можемо не використовувати ніяких $event-ів. Але все-таки нам треба буде тут передавати два аргументи, і перший з них якраз це є наш $event, який ми емітимо з середини нашого контакт-айтему. І другим це буде наш індекс контакту, щоб ми знали, який саме це є контакт. Ось так. Давайте все-таки задекларуємо тут ще один індекс. Буде number. Тепер що нам потрібно зробити? Все, що нам потрібно зробити, це просто взяти contacts, value, взяти його індекс і записати в нього наш контакт. Ось так. Давайте тепер подивимося, чи все працює. Повертаємося в браузер, клікаємо на edit. Напишемо тут Віктор, наприклад, клікаємо Save, і бачимо, що тепер наш name став Віктор. Тепер, коли я клікну на Edit, він буде тим самим. Напишемо ще щось, клікаємо Save, і бачимо, що знову ж таки все збереглося коректно. При кліку на Edit також маємо такі ж самі дані. Давайте тепер повернемося до нашого атрибуту Key.
і пояснив, в чому є проблема використання індексу для key в V4. Отже, давайте зробимо edit нашого контакту Jane Cooper, додамо якісь дані. І тепер спробуємо видалити перший контакт. Видаляємо його. І бачимо, що тепер дані, які ми написали для Jane Cooper, чомусь опинилися в іншого контакту. І причому, що edit mode також опинився в першому контакті, хоча ми едітили Jane Cooper. Чому так? Тому що індекс не є статичним та унікальним ключем в нашому масиві. Тому що при зміні, наприклад, додавання чи видаленні елементів, індекс відповідно буде змінюватись. Тому індекс не підходить нам як ключ для V4. Нам потрібно створити якийсь унікальний ключ для кожного з наших об'єктів. В переважній більшості це є primary key нашого об'єкту з бази даних. Тобто, наприклад, якщо б наші контакти приходили з бекенду, ми б мали якусь ID, наприклад, цього контакту. Тому давайте просто тут наразі додамо якийсь ID, наприклад, 1, тут буде ID 2, і тут буде ID 3. Бачимо, що TypeScript свариться з нами, бо ID не існує в нашому iContact. Давайте додамо його ось тут. ID це буде number. Але тепер в нас бракує нашого ID в нашому localContact. Тому давайте вкажемо тут utility type omit, який буде приймати iContact і також буде омітити наше поле ID, щоб все працювало коректно. Давайте глянемо, чи в AppView в нас все добре. Ніби все працює добре. Тепер вкажемо наш ID як key в нашому V4. Тобто тут нам потрібно використати контакт та ID. Для сейву та деліту можемо використовувати індекс. Можемо, звичайно, також використовувати ID, але також нам тут би прийшлося робити find index і тому подібне. Тому індекс, в принципі, тут нам підходить. А для key мусить бути якийсь унікальний ключ. Давайте тепер спробуємо заедітити наш контакт Jane Cooper. І тепер видаляємо перший контакт. Як бачимо, те, що ми написали в контакті Jane Cooper, залишилося без змін. І також наш edit mode є включеним. Клікаємо Save, Edit і бачимо, що все в нас працює добре. Отже, ще раз, не варто використовувати індекс для key в V4. Ви можете використовувати індекс, якщо ви 100% знаєте, що ваш масив ніколи не буде зміненим. Тобто ви ніколи не зможете або ж додати, або видалити ваші елементи з масиву. Або коли ви точно будете знати, що при зміні індексів та при зміні вашого key нічого не зламається в вашому списку. Тоді використання індексу make sense. Але в переважній більшості це є якийсь primary key з вашої бази даних. Давайте на кінець зробимо при кліку на edit автоматичний фокус нашого name input, щоб тут одразу можна було щось написати. Для цього ми будемо використовувати так звані template ref. Давайте зробимо це в нашому name input. Додаємо до нього ref і назвемо його, наприклад, input ref. Що таке template ref? Template ref дають вам прямий доступ до вашого HTML елементу або ж вашої компоненти. Тобто вам не потрібно вішати на нього ніяких там, до прикладу, класів чи ID, гетити їх через query selector чи getElementById і тому подібне. Ми напряму маємо до них доступ. Також за допомогою template ref ми можемо витягувати якісь дані з середини нашої компоненти, наприклад, наші змінні або ж ті ж самі функції. Тобто давайте створимо тепер наш template ref. Він створюється абсолютно так само, як і будь-які змінні. Створюємо input ref. Він є в нас рефом. І додатково вкажемо, що наш ref – це HTML input element. Для того, щоб ми одразу розуміли, з чим ми працюємо. Як бачимо, наш input ref може бути або ж HTML input element, або undefined. Давайте тепер при trigger edit mode зробимо console log якраз нашого input ref value. Подивимося, що відбудеться. Клікаємо edit і бачимо, що він undefined. Тепер давайте подумаємо, чому. Він undefined, тому що ми його викликаємо до того, як він появився в нашому DOM-дереві. Давайте тепер спробуємо змінити позицію нашого консологу і зробимо консолог нашого інпуту, так, нашого template ref, після того, як edit mode затригерився. Давайте рефрешнемо сторінку, клікаємо edit, і він знову ж таки undefined. Давайте тепер поясню, чому.
Коли ви змінюєте реактивний стан у Vue, отримані оновлення DOM не застосовуються синхронно. Натомість Vue їх буферизує до наступного, скажімо так, тіку, щоб гарантувати, що кожен компонент оновлюється лише один раз, незалежно від того, скільки змін ви зробили. Давайте це поправимо. Для цього ми використаємо спеціальний метод, який називається NextTick. Отже, робимо імпорт нашого NextTick from Vue. І використаємо його в нашій функції TriggerEditMod. NextTick можна використовувати одразу після зміни стану, щоб дочекатися завершення оновлення DOM. Ми можемо використовувати його як callback функцію, тобто ми можемо зробити тут NextTick і передати в нього якусь callback функцію, але також ми можемо працювати з ним асинхронно. Тобто нам потрібно створити функцію, точніше додати async до нашої функції, зробити await NextTick, але це ми зробимо після того, як наш edit mod змінився. Давайте перевіримо, чи все у нас працює добре. Клікаємо edit. І бачимо, що наш input тепер відображається в нашій консолі, тому що ми дочекалися завершення оновлення DOM. Відповідно, NextTick використовується для того, щоб якраз зачекати, коли наш DOM оновиться. Щоб все коректно працювало. Давайте тепер все-таки додамо наш фокус, так як ми і хотіли. Тобто після того, як ми затригерили edit mod true, ми дочекалися зміни нашого DOM-дерева. Тепер ми робимо input ref. І ми знаємо, що input має такий метод, який називається focus. Викличемо його тут. Давайте все-таки ми зробимо наступним чином. Ми спочатку затригеримо edit mod, після того ми додамо в наш local contact значення якісь з пропсів, після того ми дочекаємося зміни нашого DOM-дерева і аж після того зробимо фокус нашого інпуту. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Клікаємо edit і бачимо, що наш інпут автоматично зафокусився. При кліку на cancel все пропадає. Знову клікаємо edit, зафокусився інпут. Клікаємо edit тут, зафокусився цей інпут. Отже, все працює коректно. Наразі у мене все. Дякую вам за ваш час. Побачимося у наступних лекціях.